зараз перебувають в Маріуполі на Азовсталі. Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала ТРВ. Смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие два часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Сегодня 63-й день героического сопротивления Украины, украинского народа российскому фашизму. Мы работаем в прямом эфире. Я напомню, что у нас работают телефоны на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Вы можете присоединяться к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, а также можете звонить по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И не забывайте ставить лайки. Я рада представить гостя, который присоединяется к нам с Одеси. Сергей Брачук, доброволець 8-го окремого батальйону УДА «Арата», координатор групи «Інформаційний спротив Південь» в групі «Інформаційний спротив». Пане Сергію, вітаємо вас. Селям алейкум. Алейкум ассалам. Вітаю, колеги. Пане Сергію, розкажіть, яка последняя обстановка в Одесі? Ну, якщо ми говоримо про ситуацію в Одесі та в нашому регіоні, в Одеській області, то ситуація повністю контрольована з боку наших Збройних сил, Сил оборони, Одеської обласної військової адміністрації, хоча ми постійно знаходимося під ризиком нанесення ракетних ударів з боку ворога, що відбувається, власне, оцими кількома тижнями. Знаєте, що була трагічна ситуація і трагічний обстріл саме по місту 23 квітня перед Великоднем, коли загинула маленька дитинка, трьохмісячна, і сьогодні, власне, з її мамою, і з її бабусею, власне, з її дитинкою Одеса та й вся Україна без перебільшення прощалися. Також учора та сьогодні вранці було нанесено ракетний удар по мосту через Дністровський лиман. Міст зазнав руйнації, і він зараз не эксплуатуется. Но такая мост имел какое-то стратегическое значение? Ну, давайте говорить про то, что это одна из тех надважливых артерий, которые з'єднували и мають з'єднувати основную частину Одеської области с південними районами нашего региона. А есть ли понимание, откуда именно летят ракеты на Одессу? Это временно оккупированный Крым, это Черное море, это, возможно, Придністров'я? Ну, з Придністров'я це точно ні. Це взагалі цей варіант не розглядається, бо це дійсно ні. Ми говоримо сьогодні про використання певних зенітно-ракетних комплексів, які цілять в Україну, зокрема в Одесу та Одеську область, території тимчасово окупованого Криму. Так що і Крим, і з Чорного моря зараз не бачимо такої активності саме по обстрілах, а от Крим, на жаль, тимчасово окупований, завдає сьогодні, вірніше, вороги на території Криму завдають нам такої шкоди і такої біди. Сьогодні утром неофіційні телеграм-канали публікували відео з Одессы, как подписывали, и там на видео были зафиксированы несколько кораблей на горизонте Черного моря. Это так? Есть ли у вас такая информация? Дійсно, таке відео ми бачили, перевіряли, і можу посилатися на дані, які були оприлюднені оперативним командуванням «Південь». Мова йде про корабель, цивільний корабель, який свого часу входив під прапором Молдови. Він ще на початку березня нинішнього року був пошкоджений пострілами з російського військового корабля. Також мова йде про декілька барж. Немає екіпажу, що на молдавському судні, що на тих баржах. Але от вони періодично з'являються на обрії. Така гарна весняна погода. Тому і, звичайно, люди, ну, перша реакція яка, що це, можливо, ворожі кораблі. Щодо угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, то воно проводить певні маневри, але відійшли, як вони вважають, на безпечну для них поки що відстань від нашого Чорноморського узбережжя.
І тому відмовилася. Це зрозуміло. Але та ситуація, яка склалася на театрі воєнних дій, саме оперативна бойова ситуація на сході нашої держави, в деяких інших територіях, ну і також, звичайно, знищення ракетного крейсера, флагмана Чорноморського флота Москви, додав проблем росіянам. Знову-таки, плани є, а от з реалізацією не виходить, тому що працюють і наші сили оборони, і Збройні сили України дають прочухана ворогові. І ще раз кажу, навряд чи Російська імперія від таких планів відмовилася. Але наразі, яким чином вони це будуть реалізовувати, поки що, і ще раз кажу, я таких приготувань, і ми таких приготувань не відзначаємо. Ну, така ситуація, таку ситуацію ми маємо, хоча певні ризики, вони, звичайно, залишаються. Про ракетні удари з повітря я вже сказав, звичайно, певний ризик від планування морської десантної операції. І, звичайно, дуже уважно слідкуємо за тим, що відбувається поблизу Миколаєва, на теренах Херсонщини. Херсонщини, звичайно, це впливає на ситуацію по всій нашій державі, звичайно. На Миколаїв в ближайшее время ожидалось нападение, серьезное нападение со стороны российских оккупантов. Какая сейчас обстановка Миколаївської області? Ну, це питання більше, скажімо так, до військового керівництва, до Генерального штабу. Ви бачите, що і місцеві очільники, і наш Генеральний штаб відповідну інформацію дає, що ворог там зосереджує певні зусилля. Звичайно, розуміємо, що для ворога це важливий об'єкт, і я думаю, що крайнім часом цим ми будемо відслідковувати цю активність. Перш за все, сьогодні мова йде про роботу бойову, роботу артилерії з одного та з іншого боку. Вместе с этим, вот вы упомянули Херсон, вы упомянули Херсонскую область. Мы знаем, что оккупанты намерены там провести так называемый референдум. Вот как вы думаете, какова вероятность проведения подобного цирка, скажем, невозможно назвать все-таки референдумом, вот какова вероятность его проведения и чем это будет чреват, что это будет означать для нас в политическом плане в том числе? З другої частини вашого питання, ну, по-перше, жодних юридичних наслідків такий референдум, такий захід в лапках мати не буде ні для України, ні для світової спільноти. Те, що такі намагання є і плани ворога є, вони навіть там дати зараз пересувають на календарі, тому що в них не виходить, вони бачать спротив громадянського суспільства, місцевих мешканців. Дякую херсонцям, землякам за таку позицію, за таку сміливість і мужність, що вони її проявляють саме зараз. І бачимо, як до цього ставляться окупанти, як намагаються там посадити своїх людей, тобто з числа українських зрадників і колаборантів. Це тимчасове явище, я у цьому впевнений. Ну і розуміємо, що такі референдуми в лапках, вони окупантам необхідні для того, щоб показати, там, не знаю, до 9 травня, можливо, трошки раніше, що вони досягли хоч якихось, на їх погляд, результатів так званої спецоперації, тобто великого військового вторгнення проти України. Але це буде інформація не для нас, а для внутрішнього споживача, тому що тільки на російських болотах можуть таке, вибачте, інформаційне лайно споживати. А как вы думаете, то есть они попытаются провести так называемый референдум и объявить о независимости условного ХНР? Или же это будет, попытаются сделать Крым-2, провести референдум и тем самым инкорпорировать состав России? Ну, давайте подивимося, що буде відбуватися. Все залежить від багатьох чинників, в тому числі і на фронті. Тому зараз щось не будемо підказувати, там коригувати, тим більше плани противника. Ворог буде намагатися, звичайно, це зробити. Але я впевнений, це просто маячня, це дурня. Нічого в них не вийде.
Сегодня мы видим колоссальную просто международную поддержку Украине. Только вчера в Германии на авиабазе Рамштайн прошло заседание министров обороны более чем 30 стран, если я не ошибаюсь, которые поддержали Украине и пообещали выдать нам уже наступательное оружие, все то оружие, которое все это время требовала Украина и озвучивала Украина. Насколько, на ваш взгляд, такая международная поддержка, международная коалиция Украине приблизит победу нашей страны над российским фашизмом и когда это может произойти? Пане Сергію. Я перепрошую, є дзвінки, просто зважаю. Так, ви чули моє запитання, чи мені продублювати? Так, я чую запитання. Дивіться, зараз має бути затверджене рішення про так званий ленд-ліз для України. Угу. Ми бачимо це рішення тих міністрів оборони 40 країн, які є. Ми бачимо дійсно ту величезну підтримку нашій державі. Звичайно, кожен такий крок, кожен такий день, він наближає нас до перемоги. В цьому немає сумнівів. Тільки на відміну від Радянського Союзу, який, слава Богу, спочив у Бозі, ми не будемо приховувати, що завдяки ленд-лізу, в тому числі, наприклад, ми цю перемогу здобудемо. Навпаки, ми говоримо про те, що сьогодні оця антифашистська, антирашистська коаліція, це вона, перш за все, звичайно, руками, головою, серцем і мужністю українців здобуде цю перемогу. Тут немає, знаєте, і зайвих слів немає бути, тому що це дійсно так. Ми йдемо до перемоги. Це не просто ми видаємо, скажімо так, уявне за дійсне. Я сподіваюся, що саме так воно і буде. Ну, сегодня наверняка вы видели очередное выступление Путина, где он в очередной раз опять угрожал Западу и говорил о том, что если Запад продолжит помогать Украине, если Запад каким-то образом вмешается в их так называемую спецоперацию, то будут нанесены молниеносные удары, о которых уже давно принято решение. Что означает такое заявление Путина? Как правильно на него реагировать? Я можу сказати, що дід Кабаєв продовжує показувати, що в нього поїхав дах, що це хвора людина, яка намагається взяти в заручники весь світ. Сподіваюся на Господа Бога і на нашу антифашистську коаліцію, фактично на чолі з Україною, бо наші хлопці зараз на полі бою, ми цю нечість здолаємо. Все, що можна коментувати. Більше коментувати цього дідугана я не хочу, бункерно. Да, но тут просто речь идет о том, что Путин на каком-то этапе, когда почувствует, что вот его полностью уже загнали в угол, то в принципе эта теза очень сильно артикулируется в том числе и представителями западного истеблишмента, что вот когда зверя загоняешь в угол, он уже может применить какие-то более серьезные и непоправимые меры в виде применения возможного ядерного оружия, тактического и так далее, химического. Вот что вы думаете по этому поводу? Я думаю, що він на це не піде, і давайте називати речі своїми іменами. Це не звір, це нечисть, це концентроване зло. Угу. І воно дійсно пружиться, воно намагається там щось давати, якусь відповідь, але я впевнений, що ми це зло доб'ємо. Все, що можу прокоментувати, і я не хочу більше про нього говорити. Це нечисть, навіть бридко про це говорити. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чухсаун, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Дякую. Україні! Героям слава, дякую. Сергій Прачук був з нами на прямому зв'язку. Доброволець 8-го окремого батальйону УДА «Арат» та координатор групи «Інформаційний спротив Південь» в групі «Інформаційний спротив» з Одеси був з нами на прямому зв'язку. А я напомню, що ми працюємо в прямому ефірі. На екрани ваших телевізорів режисери періодично виводять номера телефонів. Ви можете дзвонити к нам абсолютно безплатно по вайберу. +3 867 63 46 130, а також можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну или можете отправлять сообщение с
вашими вопросами на Viber либо на Skype. И вопрос мы попробуем озвучить в нашем эфире, задать нашим гостям, на которые те ответят. С нами сейчас на прямой связи Олександр Мережко, народний депутат фракції «Слуга народу», голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, віце-президент, заступник глави делегації для участі у тристоронній контактній групі. Пане Олександре, вітаємо вас. Селям алейкум, слава Україні. Салям алейкум, добрий вечір, вітаю, шановні друзі. Пане Олександре, начнем нашу беседу относительно вчерашнего заседания министров обороны 40 стран в Рамштайне. Расскажите и поделитесь, пожалуйста, итогами этого заседания, что мы по итогу получили. Ну, я не був особисто присутній на цьому засіданні, але з того, що я знаю достеменно, це дуже велика подія, тому що йдеться про 40 країн, йдеться про цілу коаліцію, яка спрямована на те, щоб перемогти у цій війні проти Росії, тобто подолати російську агресію. Це, я вважаю, надзвичайно важливо і можна навіть сказати без перебільшення історична подія. Тобто країни, які входять до цієї коаліції, зрозуміли, що треба перемагати Путіна, треба надати все необхідне Україні, починаючи з зброї, важкої зброї, і треба зробити все, щоб Україна перемогла. Тобто недостатньо того, щоб Україна просто захистила себе. Важливо, щоб Україна перемогла цю російську імперію, і тільки це може гарантувати спокій у світі. Тобто, пане Олександре, можемо ли ми сказати, що 26-го апреля были созданы все условия для того, чтобы наступил этот переломный момент в войне с Россией, с фашизмом и свободного мира по итогу, чтобы привести к победе Украины? Я абсолютно з вами погоджуюсь, саме так можна і сформулювати це. Це саме передумови і дуже важливі передумови для нашої перемоги над фашизмом. Треба пам'ятати, що ми маємо справу з сучасною версією фашизму. Це дуже небезпечна версія, це такий штам новий, так? Але за своєю суттю це саме є таким крайнім авторитаризмом і російським фашизмом. І те, що відбувається, це глобальна війна. Війна світу демократії проти світу авторитаризму. І тут Україна знаходиться на передньому краї оборони країн демократії. І тому треба її підтримувати, бо інакше програє весь світ і людство в цілому. Ну а если попробовать детализировать результаты этого заседания, то есть по итогу получим ли мы теперь вот то наступательное оружие, которое требовал в частности президент Украины Зеленский? Ну, чесно кажучи, я би утримався від цього, тому що ми не все знаємо і не все бачимо. Є дуже такі делікатні справи, особливо, коли йдеться про постачання зброї. Знаєте, Росія дуже нервово на це реагує, переходить до істерики, до шантажу. Тому я, чесно кажучи, я би утримався. Але ну, я вважаю, я сподіваюся, що саме так треба і трактувати те, що відбулося. Тобто Україна повинна отримати все необхідне для перемоги. Я б так це сформулював дуже в такому загальному сенсі. Соединенные Штаты Америки, как заявляют, будут поддерживать Украину ровно столько, сколько Украине необходимо в вопросе предоставления оружия, финансовой помощи и так далее, чтобы Украина получила однозначную победу в этой войне. И в частности, мы слышим очень много таких поддерживающих Украину заявлений со стороны Великобритании, да, и действительно, не кажется ли вам, что в последнее время, в особенности после Бучи, вот позиция Соединенных Штатов Америки и Великобритании, она обрела более радикальный характер в отношении Российской Федерации и в вопросах поддержки Украины? Безумовно, я бы сказал, что тут психологический перелам, потому что мы помним, как президент Байден охарактеризовал то, что произошло в Бучи. Це геноцид, це справжній геноцид української нації, українського народу. І події в Бучі, вони відіграли, можна сказати, порівняти з Сребреницею у колишній Югославії. Тобто це мало колосальний вплив, коли світ побачив, цивілізований світ, демократичний, побачив ступінь цього варварства і жорстокості, то це сколихнуло настільки емоційно усі країни, усіх нормальних, чесних людей, що відбувся значний психологічний перелам, і всі зрозуміли, що ми маємо справу
з злом, просто з таким, знаєте, в хімічному вигляді. І тому треба допомагати Україні подолати, перемогти це світове зло, цю імперію зла без перебільшення. Ну, если мы говорим о победе, конечно же, в первую очередь мы верим вооруженным силам Украины, украинскому народу, смелому. Вы сегодня наверняка видели Херсон. Люди, херсонцы снова вышли на митинг, протестовали против оккупации. Четверо раненые. Мы желаем им скорейшего выздоровления. Но, тем не менее, важна очень сильно международная поддержка и, собственно, санкции, которые вводят наши западные партнеры, помимо того, что предоставляют Украине оружие. Вот то санкционное давление, которое сегодня вы видите, оно достаточно? И какие санкции, на ваш взгляд, должны были быть введены еще вчера? Ну, треба виходити з мети санкцій. Що є головною метою санкцій? А цією метою є те, щоб зупинити російську агресію, зупинивши економічну машину війни Росії. Тобто, щоб це відбулося, нам необхідно нарощувати санкції до моменту тотальної ізоляції Росії, коли це почне впливати на те, що ця машина просто захлинеться, перестане працювати. Тому нам потрібно дедалі більше таких санкцій, і персональних, і секторальних, будь-яких. Метою є тотальна ізоляція держави-агресора, щоб він припинив цю агресивну війну проти України. А які іменно санкції сьогодні необхідні? Ну, насамперед, це повномасштабне відключення від свіфту, це тотальна ізоляція російських банків, їх фінансового сектору, систему. Я би, знаєте, ще додав би теж персональні санкції. Я вважаю, що треба всім цивілізованим країнам вводити персональні санкції проти близьких родичів воєнних злочинців і росіян, олігархів і всіх тих, хто впливає на це. Тобто є дуже багато санкцій, які треба впровадити в життя. І що стосується секторальних санкцій, то тут, мені здається, треба припинити будь-які економічні контакти з Росією. Тільки це може допомогти. Ну і не кажучи вже про ембарго. Звичайно, про ембарго на нафту і на закупівлю нафти і російського газу. Сегодня премьер-министр дружественной нам Польши заявил, что Польша полностью независима теперь от российского газа. Как вы думаете, на какие страны еще может рассчитывать Украина? Кто еще может полностью отказаться от российского газа? Наскільки я знаю, хоча я не економіст, але мої знайомі колеги-економісти, вони кажуть, що всі країни Європи можуть дозволити собі це зробити в найближчому часі. Німеччина насамперед, ну, звичайно, Франція. І сьогодні Bloomberg, видавництво Bloomberg, я читав невеличку замітку про те, що 4 країни заплатили в рублях Росії. Там не сказано, які країни. Але ну, це ганебний просто, я вважаю, вчинок. Я так підозрюю, що, можливо, навіть і наша сусідка Угорщина теж. Я вважаю, що всі ці країни можуть і повинні відмовитись від російського газу і російської нафти, тому що вони сплачують, ну, вибачте, кожного дня мільярд доларів, тоді, коли Європейський Союз надав допомогу за весь цей період повномасштабної війни тільки на суму 1 мільярда доларів. А тут кожен день йде на те, що годується ця машина, воєнна машина, це просто неприпустимо. Це треба припиняти якомога скоріше. Ну, а вот как быть с этими странами, которые говорят о том, что, в частности, Олаф Шольц, канцлер Германии, недавно сделал заявление, сказал, что полное эмбарго на российский газ и на российскую нефть не остановит агрессию Путина. Ну и поэтому, собственно, нет смысла вводить подобные санкции. На это намекнул канцлер Германии. Вот как быть с такой позицией? Какие аргументы украинской стороне приводить? Как переубеждать такие страны, как Германия? Згоден, що треба працювати наполегливо, переконувати, але щодо Шольца і Німеччини, ви помітили, що спочатку вони роблять це неможливо, так? Але потім з'ясовується, що це все-таки можливо. Я впевнений, що так станеться і з ембарго на нафту і газ. Це цілком можливо. Існують відповідні економічні розрахунки, які кажуть, що це головне політична воля. Розумієте, політична воля може зробити все. І тут треба, знаєте, бути наполегливим і казати і нам бути наполегливим з Німеччиною, Францією, і нашим надійним
союзникам, Сполученим Штатам, Великій Британії, теж наполегливо їм переконувати, щоб вони це зробили. Я вважаю, що це цілком можливо, і це треба зробити. Пан Олександр, как работает комитет по вопросам международной политики Верховной Рады Украины в условиях военного положения? Какая работа ведется на межпарламентском уровне? Вот если мы говорим о Германии, общаетесь ли вы с депутатами Бундестага? Что они говорят? Безумовно. Ну, насамперед, у нас відбулася велика кількість. Ми майже кожного дня працювали з нашими колегами з в основному комітетів закордонних справ інших країн, інших парламентів. У нас була таке спільне засідання із комітетом відповідним Бундестагу в Німеччині. Я знаходжуся в контакті безпосередньо з головою цього комітету Майклом Ротом. Я мушу сказати, що, на жаль, не завжди гладко відбувається така комунікація, такі розмови, але це працює в кінці кінців, знаєте. Далі наші колеги постійно знаходяться в таких контактах. Група моїх колег з комітету нещодавно зустрічалися з німецькими колегами у Львові. Тобто ми працюємо постійно, до цього долучається ще, я це називаю, інформаційна функція. Тобто кожного дня ми розповідаємо інформаційним агентствам, радіо, телеканалам. Сьогодні, наприклад, я з Австралією вранці спілкувався, вчора з арабським телеканалом. Тобто треба пояснювати світу, що відбувається. Ця інформаційна функція, протидія інформаційній війни Росії, теж важлива. Завтра у нас, до речі, відбудеться спільне засідання трьох комітетів, на якому буде йтиметься про власне боротьбу з інформаційною агресією, з інформаційною війною. Нещодавно було засідання комітету присвячене дослідженню воєнних злочинів і геноциду, геноциду, вчинених Росією. Тобто ми постійно, кожного дня наполегливо працюємо. Мы знаем, что ряд стран Балтии, если я не ошибаюсь, Эстонии и Латвии, признали действия Российской Федерации в Украине геноцидом. Можем ли мы рассчитывать на то, что парламенты других европейских, западных стран также последуют за Латвией и Эстонией? Ну, не тільки ці країни, ще у Литві була зроблена відповідна заява і Комітетом закордонних справ, і Сеймасом. Литви теж фактично йдеться про визнання цих злочинів геноцидом проти українського народу. Парламент Польщі теж зробив відповідну заяву. Тобто вже принаймні 4 країни. Низка політиків, і включаю я тут і Джо Байдена, американського президента, теж зробили відповідні заяви. Тобто відбувається процес поступовий визнання злочинів Росії геноцидом українського народу. І я вважаю, що ми маємо говорити про це, безумовно, ми працюємо. Хоча не завжди це відбувається так швидко, як ми хотіли би. Деякі країни, у мене сьогодні відбулася розмова, не буду називати цю країну, і представили, вони сказали, такі, ми розуміємо, ми були в Бучі, ми були в Ірпіні, на власні очі ці жахливі злочини і наслідки цих злочинів. Ми розуміємо, що це геноцид. Але ми орієнтуємось на рішення міжнародних судів. Ми чекаємо, коли, наприклад, з'явиться, скажімо так, міжнародного кримінального суду. Так, тобто не є такий більш обережний підхід, тому що, знаєте, деякі країни кажуть, що так, ми визнаємо геноцид в сенсі, а юридичне визначення, воно додаткових рахунків. Ми працюємо і в двох площинах, і в політичному вимірі, і в вимірі юридичному. Тобто я переконаний, що таких країн так. Пан Олександр, а есть ли понимание, когда может быть создан международный трибунал по расследованию военных преступлений России в Украине? Тут справа полягає в тому, що вже такий міжнародний суд існує. Йдеться про міжнародний кримінальний суд. Ну, ми погодились, Україна виразила свою волю, погодилась на юрисдикцію у двох видах злочинів. Це воєнні злочини і злочини проти людяності. І також злочини геноциду. Але ще залишається поза юрисдикцією питання злочину агресії. Ну, причин, тому що тут треба відповідна резолюція Ради безпеки, а це не дуже можливо. І зараз йдеться про створення спеціального міжнародного трибуналу саме для розслідування і притягнення до відповідальності за злочин агресії. Це буде додатковий
міжнародний трибунал. І це дуже важливо, тому що довести цей злочин – це так званий leadership crime. Тобто тут можна довести причетність найвищого керівництва Росії, починаючи з Путіна. Так. І тут доволі легко, тому що все це на поверхні лежить, всі докази. Це абсолютно відомі його заяви. І треба створювати такий спеціальний окремий трибунал. Але це займе час. Я не знаю, скільки, але треба поспішати. Наприклад, хочу просто додати, що зараз відбувається сесія ПАРЕ, і там також в резолюціях, які приймаються, йдеться про необхідність створення спеціального трибуналу. Тобто ми маємо підтримку світу, ми маємо підтримку Європи. Це надзвичайно важливо. Но при этом вчера генсек ООН, Антоніо Гутерреш, ви видели, приїхав у Москву, там встретився з Путіним, опять за этим 30-метровим столом, не сидели, общались. Что думаете по этому поводу? Зачем Гутерреш уехать в Москву? И не вдохновляет ли такая позиция вот генсека ООН Путина? То есть, таким образом, Путин разве не перестанет себя ощущать, что он, ну, на самом деле не в изоляции? Ну, я з вами згоден. Ви знаєте, ну, існує певна дипломатія, дипломатія міжнародних організацій, там є свої тонкощі, але здається, що генсек ООН мав би спочатку приїхати до України, до Києва, і будь-що. Зовсім інше, інший слідогляд, і доволі обережно, хоча б розуміє, казати відбуває. Путін про те, що він не вважає це якоюсь спеціальною операцією, це вторгнення і, по суті, акт агресії. Тобто, але ну, там, на жаль, ви знаєте, він намагається бути нейтральною особою, хоча я дивився його відповіді, і він доволі критично він знаходив аргументи проти заяв, абсолютно абсурдних заяв Путіна. Тобто, все-таки, ну, теж так. Да, и, пан Александр, еще пару вопросов по переговорам. Сегодня министр обороны Турецкой Республики сделал такое заявление. Он сказал, что в ближайшее время президенты Украины и России могут встретиться тет-а-тет в Турции. Обсуждается ли этот вопрос у вас непосредственно в комитете, возможно, в офисе президента? Насколько такая встреча вероятна в ближайшей перспективе? Новину підтвердити, ані спростувати я не можу, тому що ми не обговорювали це питання. Ну, взагалі, сфера нашої Конституції – це прерогатив. Ні. Ну, тут я так понимаю, у нас очень плохая связь, к сожалению, с паном Александром Орешко. Я практически его не слышу. Пан Александр, вы нас чуете? Я очень хорошо чую. Да, я, к сожалению, к сожалению, я вас очень плохо слышу, видимо, прерывается связь. Спасибо вам большое, дуже дякую, пан Александр, что наше время подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Слава Украине! Александр Мережко был с нами на прямом связку, народный депутат Украины фракции «Слуга народу» та голова комитета с питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, віце-президент, заступник главы делегации для участі у трьохсторонній контактній групі. Як ми сказали, сьогодні дійсно міністр оборони Турецької Республіки зробив таке заявлення. Він сказав, що зустріч двох президентів України і Росії, Володимира Зеленського і Путіна, може пройти в ближайшее время. Ну, пан Олександр Мережко з Комітету Верховної Ради по міжнародним ділам сказав, що не підтвердити, не опровергнути цю інформацію, поки він не може. Ну, і, в принципі, президент України Володимир Зеленський неоднократно робив заявлення и декларировал, что он готов к встрече с Путиным для того, чтобы закончить эту войну. Но в Кремле, видимо, боятся встречаться с президентом Украины, и там пресс-секретарь Путина Песков постоянно говорит о том, что пока нет повода для такой встречи. Ну а сегодня российский президент Путин снова пугал
Запад, что в ответ на угрозы от стран Запада российская армия готова нанести якобы молниеносные удары. Об этом он сказал, выступая перед российскими парламентариями в Санкт-Петербурге. С нами сейчас на прямой связи Марьяна Присяжнюк, эксперт международный, журналист международных подань Главком. Пані Марьяна, вітаємо вас. Салам алейкум. Вітаю вас. Салам алейкум. Да, пані Марьяна, вот как раз сейчас паном Александром Марешко, главой комитета по вопросам внешней политики, обсуждали международную поддержку Украине. Как на 63-й день войны России против Украины вы ее оцениваете? Я думаю, что это очень зависит от наших региональных трендов, во-первых. Ну, я в частности наблюдаю больше за регионалистикой, поэтому, я думаю, подробнее мы с вами об этом тоже поговорим. Ну, конечно же, встреча 40 представителей оборонных ведомств на американской базе Рамштайн — это беспрецедентный случай. И случай на этом треке, консолидирующем поддержку Украины со стороны международного сообщества в целом. И я думаю, что более того, что это не только не имело аналогов в нашей истории с международными партнерами, это своеобразная точка невозврата в политике продвижения наших потребностей в этой войне, в которой мы отстаиваем свою независимость и европейские ценности в частности. Ну, про Приднестровье, непризнанное Приднестровье, и про Молдову мы с вами хотели поговорить отдельно, потому что вчера в сводках Генерального штаба Вооруженных сил Украины сообщалось, что в непризнанном Приднестровье подразделения оперативной группы российских войск приведены в полную боевую готовность. Еще вчера утром мы получили сообщение относительно того, что в Приднестровье были взорваны две телевышки. Что там сейчас происходит и что все, на ваш взгляд, означают вот эти информационные сообщения? Ситуация в Молдове очень деликатная, действительно, и сейчас то, что происходит в Приднестровье, ставит в очень радикальное положение, в положение, которое требует радикальных действий именно Кишинев, потому что вот одним из последних заявлений госпожи Санду было как раз об отсутствии абсолютных обороноспособностей страны, и вот буквально несколько часов назад Санду объявила, что Молдова в будущем будет ориентироваться на возрождение каких-то военизированных структур, на модернизацию армии для того, чтобы ее народ мог себя почувствовать более уверенно, что Молдова убедилась в том, что это гарант не просто независимости, а гарантия для людей чувствовать себя уверенно в своей жизни, в своей стране. Это во-первых. Конечно же, то есть по факту она сказала, что сегодня Молдова не имеет боеспособную армию, правильно я понимаю? Конечно, это общеизвестный факт на самом деле. Молдова всегда вела себя в русле нейтралитета, и вот как раз вот эта дискуссия и была оформлена вот в таком формате, и что касается проявления более сильной солидарности с Украиной. То есть все два месяца Молдова говорила, что мы не можем себе позволить никаких радикальных действий, именно потому что мы нейтральная страна. Угу. То есть, конечно, были какие-то журналистские дискуссии, экспертные дискуссии, дипломаты высказывали разные мнения, но в середине этих разговоров всегда была заложена вот эта бомба, что Молдова не может якобы называть вещи своими именами, потому что она нейтральная. То есть более того, пророссийская партия социалистов как раз в разгар полномасштабного вторжения в Украину, они пытались протянуть и законопроект, который бы уточнял определенные механизмы вот этого нейтралитета. То есть, как мне объясняли военные эксперты непосредственно из Молдовы, то есть нейтралитет, особенно в рамках того политического контекста, который существует в республике, как раз и предусматривает повышенную готовность. Он не предусматривает какого-то прямого участия в военных блоках, в военных конфликтах, но это не значит, что
Молдова не может делать каких-то политических заявлений, это раз. И как раз нейтралитет по своей природе как механизм должен основываться, базироваться на повышенной способности себя защитить. И то, что происходит сейчас в Приднестровье, это как раз вот этот тест, который показал провальность такой политики нейтралитета. Конечно же, то, что это провокация, организованная спецслужбами России, это факт, потому что то, что я наблюдаю в качестве нашей работы на StopFake, например, мы видели, что такие тренды, информационная подушка к этому всему готовилась еще в конце прошлого года. То есть, что мы сейчас видим? В синхронном порядке пророссийские деятели, анонимные телеграм-каналы обвиняют либо Киев, раз, и во-вторых, перекладывают ответственность, конечно же, на якобы киевских кураторов Киева, приведя в пример одну интересную статью, где Джон Болтон говорил, что нужно разморозить конфликты на постсоветском пространстве. Ага. Еще это было в декабре, и еще тогда все удивлялись, откуда здесь ноги растут, что же это за статья такая. В итоге через некоторое время оказалось, что это фейк, и сейчас мы видим, как этот фейк, как этот элемент органично вписывается в эту информационную кампанию. То есть российская пропаганда сейчас обвиняет Украину в вчерашних утренних взрывах на телевышках в непризнанном Приднестровье, правильно? Конечно, все к этому, во-первых, все к этому шло, все к этому готовилось информационно. Во-вторых, как говорят эксперты, которые технически знакомы с вопросами приднестровского урегулирования непосредственно в Молдове, и это так называемая экономика, то есть бизнес-процессы, денежные процессы, экономические процессы в анклаве тоже готовились к такой эскалации. Например, вчера один из Александр Уфленко, я на него даже в открытую могу послаться, это вице-премьер-министр Молдовы в прошлом, как раз по реинтеграции Приднестровья, он отметил очень интересную вещь, что еще год назад Приднестровье начало импортировать дизельное топливо в беспрецедентных объемах. То есть для какой цели, никто не мог понять. И это все рассматривалось Молдовой через призму контрабанды. Потому что Приднестровье на самом деле всегда и так и артикулировалось как экономическая угроза, в которой замешаны и украинские элиты, и молдавские элиты. И, честно говоря, наверное, в этом доля правды есть. Но фактор безопасности, риски, которые могут возникнуть из разморозки, так называемого, этого конфликта, всегда были на 25-м месте, если не дальше. То есть попросту в это никто не верил. И вот даже вот в разговоре с некоторыми чиновниками, которые знают какую-то информацию, которую не знаем мы из публичных каких-то источников, они говорят о том, что да, действительно, такие процессы были, и просто им не была дана адекватная оценка, соответственно, контексту. То есть это наша общая безответственность, инфантильность. И наша, и молдавская. И просто сейчас, вот действительно, вот как я слежу за тем, за той дискуссией, которая разворачивается и по поводу высказываний господина Арестовича по поводу Приднестровья. Действительно, возникает вопрос, сейчас Украина пойдет, ну, к примеру, какими-то контроперациями на поле боя, и что мы потом получим? То есть мы вернемся к формату 5+2, это формат, который завязан на... Это как наш Минск, только да, относительно... здоровья. То есть мы вернемся к этому формату и дальше будем слушать сказки наших так называемых братьев или как? То есть действительно мы подошли к той черте, когда этот вопрос должен быть решен. Насколько это было сказано, дипломатично, не дипломатично, конечно же... То есть можем ли мы сказать, что среди молдавского истеблишмента уже обсуждается вопрос разморозки этого конфликта? Вопрос разморозки этого конфликта обсуждается на уровне российского истеблишмента. Mm-hmm. То есть вопрос разморозками конфликтов и их созданием у нас занимается исключительно Россия. И имена кураторов, которыми этим занимаются, тоже широко известны в широких кругах. Более того,
то, что происходит вокруг Приднестровья, было также сопровождалось и высказываниями военных начальников. Вот, если я не ошибаюсь, 22 апреля было сделано такое заявление, что это касалось южного коридора в Украине, и mm-hmm. что нужно дойти до Приднестровской границы, потому что там притесняют русскоязычное население. Вдумайтесь в эту логику. В пророссийском анклаве, где 30 лет висит, развивается российский флаг, притесняют русскоязычное население. Но расчет на то, что даже на эту логику никто не будет смотреть, потому что... Но логики есть... нет, мы это поняли давно, еще с 2014 года. Да, и здесь можно... Вот госпожа Санду тоже сказала интересную вещь по поводу противоборствования внутренних группировок. Я думаю, в этой части тоже есть какая-то доля правды, потому что вот даже то, что творится сейчас в местных приднестровских пабликах, вот люди взбудоражены этим, потому что несмотря на какое-то монополистское политическое влияние России в регионе, все равно какие-то бытовые в бытовых вещах, в какой-то логистике люди зависели только от Украины и только от Молдовы. То есть поехать в Одессу, поехать на базар, поехать учиться. Конечно, не без того, что очень многие уезжали и в Россию, но и в Европу тоже. И в Румынию тоже, несмотря на антирумынские настроения. То есть без связи с Украиной и без связи с Молдовой действительно наступит блокада. Хотя как раз Россия настаивала на том, что вот эти два соседа так называемого государства давят гордое государство. Хотя на практике мы увидели, что это не так. Более того, это вызывает очень противоречивые дискуссии в самом Приднестровье. Потому что то, что пишут люди сейчас в своих чатах, должно было вызвать как минимум какие-то опасения у их российских кураторов. Потому что вот буквально готовясь к нашему с вами разговору, я прочитала несколько таких постов ВКонтакте, где жители Приднестровья пишут, что наши надежды разбились еще раз, очередной раз нас кинули, и мы не получили то, что хотели. Россия играет с нашими чувствами с 2006 года. А это тот год, когда был проведен референдум о вступлении в Россию. Приднестровье, конечно же, не было присоединено. Да, пани Марьяна, вот у нас две минутки до завершения нашего эфира. У меня, если назвать вещи своими именами, Приднестровье оккупировано Российской Федерацией. Как, впрочем, и Крым, как, впрочем, и Донбасс, Южная Осетия, Абхазия. Подогревала Россия конфликт и в Карабахе, в Нагорном Карабахе, но там, слава богу, Азербайджану удалось освободить свои территории. И вот, как вы думаете, по завершению этой войны удастся ли Приднестровью освободиться от российских оккупантов в Молдове, полностью восстановить свою территориальную целостность, как, впрочем, и Украине? Я думаю, что после победы Украины в этой войне последует очень серьезная дискуссия регионального уровня, как же нам теперь жить. И, конечно же, Молдова должна готовиться к тому, что ее слово будет решающим, потому что это суверенная территория Республики Молдова. И Молдова должна иметь видение, как она хочет реинтегрировать эту территорию. Или, может, она видит будущее двух своих берегов как-то иначе. То есть, конечно же, слово решающее будет за Молдовой. Здесь также ключевыми партнерами в этом процессе, какое бы это видение ни было, будут играть, конечно же, в первую очередь Украина и Румыния, как ближайшие, как единственные соседи Республики Молдова, но и не без участия Евросоюза и США, потому что это общие декларируемые векторы международной политики и Украины, и Молдовы, ну и Румынии, которая уже является и членом НАТО, и членом Евросоюза. То есть, насколько я знаю, проблема в том, что ни разу за 30 лет Молдова не представляла и не имела стратегии реинтеграции. То есть были какие-то движения, есть бюро по реинтеграции, созданы какие-то институции, но видения никогда не было. Mm-hmm. И этот вопрос поднимался даже, когда госпожа Санду пришла к власти, и был назначен ответственный вице-премьер. Это вот даже на таком уровне есть должность, но реального функционала она не имеет, потому что в Молдове даже шутят, что это министр без портфеля. Должность есть, а кабинета нет.
вице-премьер, но этим занимается какое-то непонятное бюро. И, конечно же, вот такой результат. Mm-hmm. Поэтому очень осталось мало времени, но они никуда не денутся от этого. Да, видимо, либо они его сформируют, либо оно их догонит в виде реалий. Чоксаголну, спасибо вам большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Слава Украине! Слава Украине, героям слава. Марьяна Присажнюк, эксперт международных, была с нами на прямом звязку. Я с вами не прощаюсь. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Наши журналисты расскажут вам сейчас о самых последних и актуальных новостях. А после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Не переключайтесь. Курушкенджа.